Петер Кусанкай, ip Чувашачи, ip Чувашачи, Саватов, Хамерен Чувашерні, Вилкіпкіце ман сапката, Онаманом енергні, Хумханеці асла ател, Кашкашлаці семверман, Савну ширім, Шивум мангл, Саспарецмік авалтан, ip Чувашачи, Саватов, Емерхішу пашкара, хальвул шуліці, багата, циклар маслу пашкара, шупашкарвил манен шанчах, шуто еміць, аслы шкул, верінці тухсан аванче, аслы пулічі маншул, ip Чувашачи, Савата. Чевіль чельхіне, юрата, юра, савата, купосата кисліне, юрадата була машка, Чувашлата виросла, ip чельхебл, і косманший, і пулашені кослах.